Доброго дня, мене звати Ірина. Я проживаю в селі Загальці, вулиця Правди, 23. 24 лютого нам зателефонувала тітка з Полтави і сказала, що розпочалася війна. Звісно, було дуже страшно. І так як у нас погреба немає, то ми з усіма силами зробили у кумів, в них великий погреб. Ми зібрались, нас там було 21 людина. І до 7 березня, коли перші 5 бомб упали на Загальці, ми всі разом, нас 5 машин, виїхали на Закарпаття. Коли ми повернулися після окупації нашого села, ми побачили наш будинок, який був знищений, який горів. Ще в дворі попав нас снаряд, розтрощило нам осколками не тільки будинок, але й гараж. В гаражі була машина в окупації наша. Ми всіма своїми силами зробили дах, щоб зберегти те, що на даний момент уціліло, щоб не від дощів не позатікало. А так як іде зима, ми дуже хочемо, щоб вікна поставити, отоплення. І, звичайно, хотілося б дуже-дуже взимку бути вже в своєму будинку. Для цього нам потрібні вікна, опалення, електрика. Будемо старатися, просимо вас великої допомоги, тому що у нас 2 діток неповнолітніх. От, коли було у дітей все, і на даний момент нічого, то це дуже страшно. Часова оселя, наш модульний будиночок, який нам подарували, можна сказати, чи на даний момент дали, християнський центр імені Мартіна, отець Михайло і вся його команда. Ми йому дуже вдячні, але для нас, для сім'ї, де 2 діток, тільки переночувати тут. Дуже будемо вам вдячні за будь-яку допомогу. Будь-яку. Нам не потрібно все. Ми готові навіть зайти в чисті стіни, але бути у своєму будинку. Дякую вам.